команды трех стран: Украина, Турция, Беларусь. В этом году уже 5 стран участвуют, и возраст ребят постарше, выступают юниоры, поэтому уровень соревнований будет повыше, и я думаю, соревнования будут более интересны. Я відразу забіжу наперед і скажу, що тут ми побачимо кілька спортсменів, які от буквально тиждень тому брали участь у міжнародній юнацькій матчевій зустрічі в Бурсі. Тобто ми так підтягуємо і геть маленьких, можна сказати. Так, да, ребята, некоторые показали результати, які їм дозволили участвувати в юніорській команді. Це Олександр Савенко буде біжати естафету 4 по 100 метрів, Таня Бішейка буде участвувати в забігі на 400 метрів з бар'єрами, і спортсменка з Волині Маша Сацюк буде також участвувати в естафеті 4 по 100 метрів. Ми зараз бачимо, що у нас почалися вже змагання з метання молота, і румун Міхайль та Міку виконав свою першу спробу. На жаль, там був заступ, тому чекаємо далі. Тут у нас відразу скажу, що буде Михайло Гаврилюк, чемпіон Європи серед юнаків. І його основним суперником є білорус Олександр Шиманович. Він зовсім нещодавно, наприкінці квітня, у Бресті встановив юніорський національний рекорд Білорусі. Про це ми будемо говорити, коли будуть ці спортсмени метати. А поки що продовжуємо про нашу збірну. І ці змагання є ще відбірковим турніром, одним з на чемпіонат Європи серед юніорів, так, в Гросетто? Так, ці соревнования розглядаються як один із етапів відбору для участі в чемпіонаті Європи. На цих соревнованнях ребята можуть виконувати нормативи, які їм дадуть право участі в чемпіонаті. Ну, основний відбор буде на чемпіонаті України серед юніорів, де окончательний состав команди. Зараз хотів би також відмітити, що в секторі для прыжків в висоту також прошлогодній чемпіон Європи серед юношей Аліна Шух, вона в цих соревнованнях буде участвувати в прыжках в висоту, так как многоборье не входит в программу матча, но результат Алины позволяет ей соревноваться с высотницами. У Аліни 1,92 м взагалі, ми про неї будемо також ще обов'язково говорити. Зараз ми якраз бачимо, виходить Олександр Шиманович, сектор. Да, будет интересно посмотреть, как этот спортсмен будет метать не в домашних условиях, поэтому интересная будет борьба Гаврилюка с Шимановичем. 81-70 він 28 квітня у Бресті цього року показав. Звичайно, це такий був результат екстра-класу. Да, это заявка на медаль на чемпионате Европы, этот результат. Ну, я думаю, что у Миши опыт соревнований есть. Миша победитель прошлогодней матчевой встречи в Никосии на Кипре среди юниоров. Ну, и чемпион Европы среди юношей, поэтому я думаю, что он сможет побороться. Він також, я нагадаю глядачам, був фіналістом чемпіонату світу юнацького. Ні, він серебряний призер юнацького чемпіонату світу. Гаврилюк. Так, так. Олександр Шиманович на ваших екранах. Вітер, який зараз на стадіоні гуляє, він швидше допомагає чи заважає? Взагалі там вже у них... Вважаю, що метальникам можуть. Вітер не заважає і не допомагає. На чемпіонат Європи юніорський цього року норматив у нас з метання молота 66 метрів. Да, це попытка где-то порядка 75 метрів. Це вже заявка. Поки заміряють спробу, запитаю вас ще про Гліба Піскунова. Як готується до сезону, тому що теж один з наших лідерів? Ну, Гліб тренується у свого отця, вони готуються звичайно індивідуально, дуже мало участвують в соревнованнях, виступають тільки на відборочних стартах і потім їдуть на офіційне соревнування і завойовують високе місце. Це було підтверджено на юношських Олімпійських іграх і на юношському чемпіонаті світу, і в прошлом году на юніорському чемпіонаті світу, де Гліб виступив 2 рази на чемпіонаті України і приїхав на чемпіонат світу, встановив личний результат і зайняв 2 місце, завоював серебряну медаль. Ну, це як ми говорили про канадського стрибуна у висоту Дерека Друана, що він то виступає більше, але основні в нього такі акценти саме на чемпіонати. Індивідуальна підготовка, вони не дуже люблять їздити куди-то, і соревнуються тільки там, де необхідно.
А зараз на ваших екранах Михайло Гаврилюк, про нього ми вже поговорили. 74-21 у Олександра Шимановича. Зараз побачимо, чим відповість Гаврилюк. Попытка. Спроба трохи гірша, але 73 метри. Тут нагадаю, що ще минулого року він виступав по юнакам, тому що досить дуже молодий спортсмен, і в юніорах тільки починає, можна сказати, свій шлях. Для нього це в цьому році, він зимою тільки перейшов в юніорську групу, але в минулому році, виступаючи на змаганнях в Нікосії, він виграв юніорський матч. Взагалі така наша дисципліна і світовий рекорд належить українцям Юрій Сидих. І от наші молоді хлопці Гаврилюк і Піскунов постійно перемагають. І Євген Виноградов також порадував нас в Ріо. Трішки шкода, не вистачило до вісімки, але все одно основне коло пройшов. Тому будемо сподіватися, що на цьому не закінчиться. А Михайло Кохан у нас ще є, звичайно. Молод у нас от, буквально кілька днів назад ми вернулись з Турції, де Міша Кохан став лідером мирового топ-ліста в метанні молота. І Валера Іваненко, також лічний рекорд 68 метрів. Це результати, які з оптимізмом ми дивимося на юношеський чемпіонат світу, іменно в метанні молота, як у ребят, так і у дівчат. А ви бачили на своїх екранах 72-55 у першій спробі у Михайла Гаврилюка. Особистий рекорд у нього саме в цьому молоті 73-60 метри, до речі, тому непоганий початок. Прохолодно у Луцьку, скажи відразу, навіть нам тут сидіти прохолодно, спортсменам, звичайно, також не позаздриш. Да, я думаю, що спортсмени Кіпра, Ізраїля, навіть, чувствують определенний дискомфорт при такій погоді. Так. Зараз скоро вже почнуть змагання кіпріоти з трибуни з жердиною, там у кіпріотів також. Як проблеми, які бувають часто при перельотах, не долетіли жердини, але це питання вирішили, Українська Федерація допомогла, тому доведеться пострибати їм трішки на чужих жердинах, просто пригадуючи приклад Марини Килипко, їй чужа жердина допомогла навпаки свого часу. Влад Малихін теж на чужих шестах на чемпіонаті міра завивав серебряну медаль. Так що іноді стресові ситуації спортсмена вводять в определенне состояние, і він може показати високий результат. Ми так зосередили увагу на Шимановичі Гаврилюку, просто там ще виконав вдалу спробу Аріель Атіас, тобто результативно, але результат у нього був 26-96, зовсім іншого рівня був результат. Да, основна боротьба буде, по всій видимості, між українським і білоруським атлетом. Ну і, в принципі, по ходу матча, мабуть, це дві сторони, які будуть конкурувати, тому що состав у них більш рівний, для матчевих зустріч важливо все-таки, щоб в кожному виді був учасник, який мог претендовать хотя бы на место не ниже третьего. Ну, еще румынская команда тоже всегда привозила ровный состав. Поэтому я думаю, что эти три страны будут и претендентами на высокие места. Так, але це не значить, що в інших командах немає. Так, є такі цікаві. Є спортсмени, які можуть, але на командному рівні все-таки Ізраїль і Кіпр важко буде змагатися з цими. Вони не входять до топ-країн, які легка атлетика в Європі. 67 метрів і 3 сантиметри у Шимановича в другій спробі. Гірше, ніж перша. Нагадаю, в першій спробі 74-21, а Михайло Гаврилюк, який зараз готується вийти в сектор, 72-55 метрів в першій спробі. Якраз на ваших екранах зараз результати. Стартова висота у дівчат в секторі для стрибків у висоту 1,55 м. Поки що така не дуже серйозна висота, тому я думаю, ми перейдемо в той сектор, коли вже дівчата трішки розстрибаються, бо зараз Гаврилюк, звичайно, зірка номер один на цьому стадіоні в даний конкретний момент. Миша сейчас улучшил результат по сравнению со своей первой попыткой. Посмотрим, смог ли он выйти на первое место. И побити свой особистый рекорд. Нагадаю, что в него 73-60.
про вагу молота трішечки розкажіть так, щоб глядачі розуміли, які, можливо, нелегко атлети у нас. Ці вік спортсмени метають молот вагою 6 кілограмів. По юнакам, нагадаю, 5 кілограмів був молот, так, тому Михайло... Да, Михайло мав результат за 80 метрів, 82 метри, здається, його особистий рекорд. Він його встановив під час чемпіонату Європи в Тбілісі. «74.40» – особистий рекорд у Михайла Гаврилюка, з цим ми його вже вітаємо. І на перше місце він виходить, тому що, нагадаю, у Шимановича 74.21 було. Те, про що ви, Андрію, пане Андрію, говорили? Так, я думаю, що тут боротьба буде до останньої спроби, бо обидва спортсмени можуть ще додати, і ці змагання будуть досить цікаві. Так, і ті, хто до нас щойно приєднався, 81.70 має Шимановича в Бресті, в себе вдома, наметав він у квітні цього року, тому ми в очікуванні високих результатів. Крістофорос Генетлі з Кіпру зараз заміряє саме його спробу, в нього був заступ у першій. Міряю, скажу, що 1.60 у дівчат уже в секторі для стрибків у висоту поступово збільшується. Там Діана Межідо, вона почала з Ізраїлю спортсменка з 1.55, поки що в себе з першої спроби. 56-57 метрів у кіпріотського спортсмена Генетрі. Михай Таміку, Румунія, в нього 67.03 було в другій спробі, він на третьому місці поки що йде, а ця спроба, на жаль, не вдала. Бачите якраз на своїх екранах результати після двох спроб. Шимановича в другій спробі було 74.58, пропустила я. Та, на першому місці Гаврилюк йде другим, 74.40. І Міхай Таміку 67.03, третє місце посідає. Скажу також, що спортсмен з Ізраїля Аріель Атіас після першої спроби припинив змагання, тобто, можливо, там була травма, бо і результат 26.96, явно, що щось не склалося. Цей спортсмен змагається, і основний вид є ядро, він не було учасника, і вони виставили, щоб він залікові очки дав для команди. Тоді зрозуміло. І Олександр Шиманович на ваших екранах. Лідер після двох спроб. Невдала спроба. Спроба не зарахована у Шимановича, і ми чекаємо вже на Михайла Гаврилюка. Скажу, що дівчата у секторі для стрибків жердиною 3,20 метрів подолала Ноа Толедо з Ізраїлю, а от кіпріотка Ставру Панегіота 3 метри взяла, а от 3,20 з трьох спроб подолати не змогла і припинила змагання. Тут всього три спортсменки, крім Толеде і Панегіоти, ще наша українка Юлія Максименко, але вона поки що змагання не починала.
Вибігли бар'єри, але за час роботи з резервом ви вже, мабуть, в кожному виді стали спеціалістом потрошку по техніці. От Михайло Гаврилюка, якісь, можливо, особливості, якісь цікавинки? Більше не високо зросли, йому легше в секторі знаходитись. Він, мабуть, більш координований, чим атлети, які мають вищий зріст. Йому швидкість, коли він робить спробу, мабуть, швидше, чим у тих, хто більшою вагою, більшого зросту. Якщо це дивитися так, зі сторони. Також невдала спроба, як і у Шимановича, у Гаврилюка третя. Після трьох спроб Шиманович продовжує лідирувати. Михайло Гаврилюк з особистим рекордом 74-40 зараз іде другим. Після трьох спроб помінялися вже. Виступають в порядку тому, які місця займають спортсмени. Це для тих, хто... Четвертого, по-перше. Так, зараз. Так. Тому зараз буде метати Михайло Гаврилюк, і вже після нього Олександр Шиманович. 68-57 у Міку. Поліпшує він свій результат. Міку має результат за 70 метрів, 71-32 цього року він метав. Брав він участь у юнацькому чемпіонаті світу також, але там, на відміну від нашого спортсмена, якого ви бачите зараз на екрані, до призів він не потрапив, хоча був 11-тим, що теж досить непогано. А тим часом Юлія Максименко 3,60 метрів зараз буде виконувати спробу. І зараз 75-60 у Олександра Шимановича, четверта спроба метання молота. І зараз Юлія Максименко готується виконати свою спробу в секторі для стрибків жердиною. Бачите результати з метання молота. Чотири спроби тут у спортсменів переміг Олександр Шиманович з Білорусі. Результат 75-60 метрів. Михайло Гаврилюк другий 74-77. Це його особистий рекорд. Ми його вітаємо. А Міхай Таміко з Румунії став третім 68-57. Саме в такій послідовності зараз у нас йдуть і команди. Білоруси очолили таблицю командну. Україна друга, Румунія третя. Ай, трішечки не вистачило. 11,83, 11,80.